Добрий вечір, 20.30. В ефірі Суспільного мовника «ЄО Поділля» з головними подіями, темами п'ятниці, 21 лютого. Випуск новин в студії, ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску. Запобіжний захід сьогодні обирав суд стосовно фіскала, якого затримали за підозрою в одержанні неправомірної вигоди. 1,5 мільйона гривень недоотримало місто Хмельницький на капітальний ремонт дитячого майданчика. Благодійний фонд «Карітас» організував в області безкоштовний соціальний супровід людей з інвалідністю позору. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці з можливістю внесення застави в розмірі 160 тисяч гривень сьогодні обрав Хмельницький міськрайонний суд заступника начальника управління Державної фіскальної служби Хмельницької області, якого 19 лютого затримали за підозру в одержанні неправомірної вигоди. Таке рішення кілька хвилин тому ухвалив суддя Сергій Баєв. Засідання було закритим, розповіла кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова. Від неї ми дізнаємося подробиці, як обирали запобіжний захід. Засідання щодо обрання запобіжного заходу посадовця ДФС Хмельниччини розпочалось о 18-й годині. У ці хвилини обирають запобіжний захід працівнику ДФС області, якого підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Прокурор у справі подав клопотання про закрите судове засідання. Суддя клопотання задовольнив. Враховуючи, що досудове розслідування в передній фазі, з метою недопущення розголошення даних досудового розслідування, що може негативно відобразитися на досудове розслідування за кримінальним провадженням, з врахуванням принципу власності і поваги до журналістики, я все-таки просив, щоб судове засідання було закрите, щоб розгляд питань відбувся закритим судовим засіданням. Провести закрите судове засідання, тому прошу осіб, які не є учасниками процесу, залишити зал. Посадовця, якого підозрюють у вимаганні неправомірної вигоди, суд відсторонив від займаної посади. Від займаної ним посади заступника начальника оперативного управління, начальника відділу з організації викриття економічних злочинів ГУ ДФС Хмельницької області на строк до 17 квітня 2020 року. Ухвала діє до 17 квітня 2020 року. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після оголошення. Ухвала може бути оскаржена до Хмельницького апеляційного суду протягом 5 днів з неї оголошення. Адвокат підозрюваного та прокурор коментувати на камеру ситуацію відмовились. Нагадаю, 19 лютого у Хмельницькому на Привокзальній площі представники територіального управління ДБР Хмельницької області, прокуратури та УСБУ затримали заступника начальника одного з управлінь головного управління ДФС Хмельниччини за підозрою в одержанні неправомірної вигоди. Посадовець вимагав і отримав 20 тисяч доларів підприємця за закриття кримінального провадження та непритягнення його до відповідальності за ухилення від сплати податків. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Посадовця підозрюють у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною 3 статті 368 «Одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане з її вимаганням», та частиною 3 статті 369.2 «Зловживання впливом Кримінального кодексу України», розповіла прес-секретарка прокуратури Хмельниччини Оксана Грея. На Хмельниччині призначені нові голови райдержадміністрації. Відповідні розпорядження від 20 лютого підписав президент України Володимир Зеленський. Нових голів отримала Чемеровецька РДА, відтепер її голова Юлія Андрущенко. Володимир Лужняк очолив Віньковецьку РДА, Юрій Марущин – Волочиську, Жанна Корда – Городоцьку, Олександр Щербань – Дражнянську, Ярослав Купчик – Дунаєвецьку, Іван Федорчук – Ізяславську, Анатолій Бернашевський – Кам'янець-Подільську, Василь Кравчук – Красилівську, Раїса Кабанова – Летичівську, Анатолій Мороз – Полонську, Олександр Мельник – Славутську, Альона Пасічник – Старокостянтинівську, Надія Вікарська – Старосинявську, Олена Ковцун – Теофіпольську, Василь Гуменюк – Ярмолинецької РДА. Аналіз декларації нових очільників ви можете переглянути на нашому сайті. 1,5 мільйона гривень з державного бюджету недоотримало місто Хмельницький на капітальний ремонт дитячого майданчика у парку імені Тараса Шевченка. Про це Суспільному розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, минулого року Хмельницький увійшов у перелік міст для фінансування дитячих інклюзивних майданчиків з державного бюджету. Чому так сталося і де брати кошти на завершення ремонтних робіт, дізнавалася Леся Боровець.
проєкт на капітальний ремонт дитячого майданчика у парку імені Шевченка виготовили минулого року. Його вартість – 3,5 мільйона гривень, і аналогів в Україні поки що немає, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Загалом з державного бюджету на це було передбачено 1,5 мільйона гривень. 2 мільйона гривень було виділено з міського бюджету, і у нас закипіла робота. По суті, до кінця листопада те, що ви бачите, все було зроблено. У грудні минулого року уряд скасував постанову, яка передбачала виділення нашому місту 1,5 мільйона гривень на інклюзивний дитячий майданчик та прийняв іншу, в яку Хмельницький не увійшов, каже Василь Новачок. Роботи були призупинені. Велика частина з тих робіт, які зараз виконані, а саме оці бетонні конструкції, хобітони, вони виконані безоплатно. Ми не змогли розрахуватися з підрядником. Потім вони мають покриватися штучним покриттям синтетичним і можна буде вважати, що роботи по капітальному ремонту першої черги дитячого майданчика будуть завершені. Хмельничанка Тетяна Руда щодня гуляє з дитиною в центрі міста. Для дітей, каже, дуже мало пристосованих місць для ігор. Якщо чесно, у нас в Хмельницькому не так багато є місць, куди можна сходити з дітьми, щоб вони погралися і взагалі провели весело час. Я думаю, що якщо буде таке більше місць, то це найкраще для міста. Держава не виявляє бажання фінансувати цей об'єкт надалі, додає Василь Новачок. Каже, проситимуть кошти з місцевого бюджету. Ми будемо просити депутатів міської ради для того, щоб проголосували в міському бюджеті при внесенні змін у квітні додатково 1,5 мільйона гривень на завершення робіт по цій частині майданчика. Цих 1,5 мільйона гривень ми могли б передбачити на продовження ремонту майданчика цього і надалі. Там, по суті, в планах було тільки замінити покриття. Встановивши там штучне покриття, можна було б вважати, що маємо повністю завершений об'єкт. Можливість дофінансувати капітальний ремонт дитячого майданчика розглядатимуть за підсумками першого кварталу, каже начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Ямчук. Додає, Кабінет міністрів зменшив фінансування низки проєктів у Хмельницькому на загальну суму 11 мільйонів гривень. Враховуючи важливість і пріоритетність даного об'єкта, то ми думаємо, що ми будемо все робити для того, щоб винайти кошти і завершити даний об'єкт. Все залежить від того, наскільки ми зможемо перевиконати дохідну частину за перший квартал, наскільки ми закриємо в першу чергу захищені статті, тому будемо вже орієнтуватися більш точніше, можна буде сказати, вже в перших числах квітня. Нагадаю, ще один інклюзивний дитячий майданчик встановили минулого року у парку імені Чекмана. Його вартість – 1,5 мільйона гривень. Там штучне наливне покриття на бетонній основі, 3 монтовані батути, дитячі атракціони, в тому числі для дітей з обмеженими фізичними можливостями – балансир, карусель, гойдалка тощо. Планується будівництво ще 2 черг майданчика при належному фінансуванні. Леся Боровець, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Новий тролейбусний маршрут запрацює з 25 лютого в обласному центрі. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепарев. За його словами, новий маршрут номер 4А Катіон-Ракове курсуватиме у тестовому режимі з метою вивчення потоку пасажирів. Рухатиметься він вулицями Тернопільська, Кам'янецька, Купріна, Красовського, Пілоцька, Чорновола, Майборського, Гарнізона, Довженка та в зворотньому напрямку – вулиця Гарнізона, Майборського, Чорновола, Пілоцька, Красовського, Купріна, Кам'янецька та Тернопільська. В середньому за місяць 2 соціальних працівники приймають 50 викликів у рамках соціального проєкту «Супровід інвалідів по зору першої групи», організованим за ініціативи благодійного фонду «Карітас». Майже 2 роки він діє в обласному центрі, про це розповідає керівник проєкту «Отець Роман». Та додає, гроші на його роботу беруть з міського бюджету. Хто може звернутися до соціального працівника та як саме вони допомагають незрячим хмельничанам – дивіться в сюжеті. Світлана Касприк втратила зір 16 років тому. Щомісяця 2-3 рази звертається до соціальних працівників, аби їй допомогли пройти обов'язковий огляд у лікарів. Я дзвоню в «Карітас». Знаю на пам'ять їхній телефон, там сестричка Наталя піднімає трубочку, записує, коли мені на яку годину, коли мені треба в поліклініку. І сестричка приходить до мене додому, і ми їдемо там тролейбусом чи пішечком. І коли б я не заказала, вони завжди відгукуються. Таких клієнтів в рамках роботи проєкту 30, розповідає соціальний працівник Інна Мотика. Коли нас замовляє хтось з наших клієнтів, тотально незрячих, це ми маємо право і ми супроводжуємо, в нашу компетенцію входить супровід тільки тотально незрячих людей або інвалідів першої групи. Нам надає маршрут наш диспетчер, і ми приходимо під будинок, під під'їзд до людини.
Передчасно ми на телефоні домовляємося. Інна Мотиха додає, не завжди вдається потрапити без суперечок у чергах до лікаря чи на прийом до працівників соціальних служб. Коли ми приходимо під кабінет до лікаря, у нас є моменти нерозуміння людей, от такої категорії людей, які знаходяться в суцільній темряві. Насправді ми не хочемо нікого дискримінувати, але я завжди пред'являю таке посвідчення, що я є соціальний працівник, який супроводжує тотально незрячу людину і фактично є в цей момент її очима. Якщо отак от мирно, дружно і, що називається, з любов'ю ти до людей звертаєшся, люди йдуть на зустріч. Переважно ті люди, які є клієнтами проєкту «Супровід інвалідів по зору першої групи», стоять на обліку в управлінні праці чи у ТОСі. Існує проєкт майже 2 роки. Як з'явилася ідея створити, розповідає отець Роман. Була потреба для тих людей, яким є важко самим пересуватися, вони нічого не бачать, так, і є потрібна допомога соціального працівника. В місті не було такого проєкту, так, не було якоїсь такої підтримки, щоб, власне, якось допомогти тим людям, які є незрячими. Аби домовитись про супровід, необхідно не менше як за добу зателефонувати до диспетчера проєкту. Супроводжує соціальний працівник клієнтів не лише у державні установи та поліклініки, а й у магазини, на ринок. Допомагають обрати одяг, купити необхідні товари, зазначає Інна Мотика. Ці послуги є безкоштовними. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 1603 людини з інвалідністю по зору зараз зареєстровані в обласній організації УТОС, каже її голова Лариса Кирикищук. З її слів, УТОС – громадська добровільна організація, і членство в ній не обов'язкове. Реальна кількість незрячих та слабозорих на Хмельниччині чини вдвічі більша, каже голова обласного УТОСу. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» завершує роботу в ефірі. На все добре. Побачимося завтра о 19-й годині.